Горіли житлові будинки, господарська будівля, літня кухня та підвальне приміщення. Уночі 14 листопада у селі Селятин загоряння виникло в приміщенні літньої кухні. Далі вогонь по покрівлі поширився на зблоковану господарську будівлю. Споруди були дерев'яними, отож вогонь швидко їх охопив. Врятувати від знищення будівля вже не вдалося. Водночас вогнеборці запобігли перекиданню полум'я на поруч розташований житловий будинок та ще одну господарську будівлю. Ще 2 пожежі минулої доби ліквідували у місті Новоселиця та селі Їжівці. Також 14 листопада у місті Чернівці через необережність під час паління займання сталося у підвалі житлового будинку. У ніч на 15 листопада ще один житловий будинок загорівся у селі Лівенці. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати будинок від знищення. Причину пожежі встановлюють фахівці.